Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до події. Південнобузький мостовий перехід в народі Варварівський міст в аварійному стані. За різними експертними оцінками, він може функціонувати в звичному режимі до 10 років, а може зруйнуватись від землетрусу, якщо його амплітуда сягатиме 8 балів. Про це йшлось під час презентації трьох проєктів ремонту або реконструкції переправи, яка відбулась в облдержадміністрації. Тендер на проведення ремонтних робіт виграло Київське товариство з обмеженою відповідальністю «Союзтранспроект». За їх експертизою, опори мосту здатні витримувати навантаження транспортом ще близько 10 років. Втім, з 1957-го, коли почалось будівництво переправи, в Миколаївській області збільшились сейсмічні умови до 7 балів, ще плюс 1 бал за водомісткі ґрунти. У разі землетрусу міст може і не витримати. Минулого року міська влада замовляла експертизу в Українському інституті будівельних технологій, науковці якого присвоїли переправі 5-й клас небезпеки. Вони предварительно дали висновок, ісследували мост і дали висновок, що мост відноситься к 5-му класу, тобто либо аварійний, либо непрацездатний. Вони попередньо дали висновки. Досліджували міст і дали висновки, що він відноситься до 5-го класу, тобто або аварійний, або непрацездатний. Висновків у нас не було та заключень, скільки років цей міст може простояти. Ми так розуміємо, якщо він непрацездатний або аварійний, це означає, що треба щось негайно робити. На сьогоднішній день був проведений тендер на розробку ПКД – проєктно-кошторисної документації. Столичне підприємство «Союзтранспроект» провело свої дослідження і виявили низку додаткових проблем на переправі. Неудовлетворительне стан прольотного будівництва розводного, дуже багато проржавівших наскрізь. Незадовільний стан пролітної розвідної будови. Дуже багато іржавих заклепувальних з'єднань, шарувата корозія металу. Тобто це сотні і сотні з'єднувань треба буде замінювати. Відлипання плити, ортотропної плити, на цій пролітній будові. В 92-му році був проведений ремонт. Була встановлена ця плита на 128 опорних частинах. І вона грає, дуже погано себе поводить. Її треба посилювати, поєднувати з основними балками. Проблемних частин мосту більше, зокрема опори. Валерій Палій запропонував три варіанти ремонту та реконструкції переправи. Перший – залишити проєктні габарити мосту, укріпивши конструкцію. Замість асфальту шаром у 14 см тонкошарове спеціальне покриття у 14 мм, що знизить вагове навантаження. Вартість робіт – 340 мільйонів гривень. Другий варіант – збільшити кількість смуг, мінімально змінюючи конструкції. При цьому частково перекрити рух мосту. Вартість у 2 рази більша за перший варіант. Третій – це фактично нова переправа, яка коштуватиме 1 мільярд 200 мільйонів гривень. І лише в цьому разі проєктувальник дає гарантію, що міст простоїть 50 років. Проєктувальник сьогодні не зміг відповісти на питання голови облдержадміністрації Олексія Савченка та мера Олександра Сінкевича стосовно деяких технічних питань. Зокрема, наскільки безпечний міст в тому стані, в якому він перебуває зараз. Чи варто ще більше обмежити рух переправою для вантажівок? Коли нас питають, скільки прослужить, ви смотрите в небо, возводите руками і говорите так. Коли ми питаємо, скільки прослужить, ви дивитесь у небо, розводите руками і говорите так. Питання просте. От як нам на основі ваших пропозицій прийняти рішення? Відповідь – це зробити неможливо. Відповідь – це зробити неможливо. Скільки ще в такому стані, по вашому мненню, по оптимістичному? Скільки ще в такому стані, за оптимістичними і песимістичними прогнозами, може працювати цей міст? Це перше. Друге, в якому варіанті все це може коштувати, як швидко треба шукати гроші. Далі, чи вважаєте ви, що треба перекривати на сьогодні цей міст для проїзду вантажного транспорту? Поки представники влади не зупинились на жодному варіанті, який запропонував проєктувальник. Міст ремонтуватимуть чи реконструюватимуть, вирішать тоді, коли побачать конкретніші розрахунки та рекомендації. Марія Савицька, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївців та гостей міста запрошують 6 липня вже завтра на захід, присвячений свято Івана Купала, яке відбудеться біля пристані села Новобогданівка. Початок о 19-й годині. На усіх охочих чекає обрядове дійство та концерт, ігри та гаряча юшка. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8-й. Не перемикайтесь.